Першим сигналом тривоги став різкий аміачний запах. Вода в очисних ємностях почала змінювати колір. Одразу став гинути біологічний мул, тобто бактерії, які харчуються відходами. У нас була планова перевірка хмельницького підприємства «Хмельницький водоканал», і в ході цієї планової перевірки ми з'ясували, що якраз на підприємстві сталася ситуація, пов'язана з тим, що загинув активний мул, частково загинув активний мул на очисних спорудах, і здійснюється скидання недостатньо очищених стічних вод. У нас там є люди, оператор, машиніст. Перше, що вони це дзвонять мені, головному технологу, що після не такі стоки, відбираю зразу проби, записую в журнал, скільки це що, які ті стоки, зразу ті стоки забираємо в лабораторію. Стоків прийшло багато лишніх, вода вийшла майже біла. Значить, вони відібрали, зробили аналізи, бачимо, що буде біда. Подивились, бактерії чи є, є, але дуже мало. Значить, і давай завозити бактерії. Біологічний мул – основу очисних споруд – возили камазами з Кам'янця-Подільського і Новокостянтинова, що у Летичівському районі. Видаляли загиблий шар муру і насичували ємності новим. Працювали безпреривно 5 діб. Первинні відсійники, рішітки, вторинні відсійники, вони все-таки спрацьовували. І треба відмітити те, що не весь активний мул загинув, а тільки його частина. Зменшилась концентрація в аеротенках. І, звичайно, ми зразу повідомили і екологічну інспекцію про дану ситуацію. Вони направили свою лабораторію, відібрали проби води паралельно з нашими. Факту загибелі водних живих ресурсів чи риби, наприклад, в річці Південний Буг не було встановлено. Найбільше постраждали води, що омивають села Копистини, Масівці Хмельницького району. Далі чисто. Цього разу екологічної біди вдалося уникнути. Але ця ситуація ще раз довела – очисні потребують нагальної модернізації. Водоканалом замовлена проєктна документація, яка вже розроблена. Це щодо реконструкції очисних споруд. Наука на місці не стоїть, є новітні методи очистки стічних вод, тому ми і попросили проєктантів, науковців, щоб вони врахували ці методи. Ну і, звичайно, щоб ефект був як екологічний, так і був економічний. Аварія змусила підприємство закупити кілька приладів для швидкого діагностування стану води. Це підвищить оперативність реагування при небезпечних ситуаціях, яких у рази може бути менше, якщо у місті з'являться локальні очисні споруди. Обіцяють, що вони можуть запрацювати вже наступного року. А от контролювати підприємства, які підпільно зливають відходи у річки, виявляється набагато складніше.